на 777 пригоди всім. До того самого сусіда періодично залітають дрони. Я вже згадувала про Алабугу, це економічна зона в Татарстані, куди, відповідно, долітають якісь дуже добрі і невідомі безпілотники. І от справа в тому, що після атаки на цю особливу економічну зону Алабуга в Татарстані, де виробляються дрони-шахеди, російські помийки, або ж, як вони себе самі звикли називати чомусь ЗМІ, припускають, що так далеко змогли долетіти безпілотники не з Казахстану, а безпілотники українського виробництва, які називаються Airborne. Дальність польоту таких безпілотників становить 800 кілометрів, розмах крил понад 4,5 метри, і вони можуть нести десь 20 кілограмів вибухівки. Інша версія – для атаки був використаний легкомоторний літак. І отут авіаексперт Анатолій Храпчинський каже, що скоріш за все для атаки застосовуються дрони саме української розробки, здатні подолати відстань в 2,5 тисячі кілометрів, перепрошую, 2,5 тисячі кілометрів. Ну і виходить так, що, виявляється, Алабуга – це ще не фінальна точка, до якої Україна може дістати. Виявляється, що діставати ми можемо дуже далеко, а враховуючи, що їхня славнозвісна система ППО не встигає зреагувати на українські дрони, то не тільки можемо, а й діставатимемо набагато далі, ніж за 1200 кілометрів. Саме там та економічна зона і знаходилася. Так от, значить, ці самі безпілотники в теорії цього їхнього польоту в 2,5 тисячі кілометрів вистачить, щоб долетіти десь, ну не знаю, давайте так уявимо, до підприємств, які знаходяться десь на Уралі, наприклад. І цей самий дрон, він може перебувати в повітрі до 30 годин. Ну або ж понад 30 годин. Хто там рахує вже, знаєте, там вже як получиться, як то кажуть. 30 годин, 2,5 тисячі кілометрів – прекрасний результат, як на мене. Ну і, власне, за словами експерта, український безпілотник, який зовні нагадує цей легкомоторний літак, повинен подолати більше 1200 кілометрів, тому що йому треба огинати зони ППО і засоби радіоелектронної боротьби. Тобто навіть якщо поглянути на мапу і зрозуміти, що там ця економічна зона Алабуга знаходиться за 1200 кілометрів, ми вчора рахували, що якщо, наприклад, дорожніми шляхами прокладати маршрут, то там виходить 1900. Ну окей, якщо не шляхами, а повітрям, то 1200. І ми розуміємо, що це не зовсім 1200, тому що все одно він має якось, знаєте, облітати ці небезпечні зони і ухилятися від них, а значить може намотати більше, ніж 1200 кілометрів. І за даними CNN, український безпілотник використовує машинний зір, що дозволяє досягти цілей без зв'язку із супутниками і рухатися по заданій траєкторії. Також в нашому ГУР так вже поточнили, сказали, що якщо б ви спитали, чи використовували ми для цього якусь, наприклад, західну зброю, то ні, ніякої західної зброї на території Росії використано точно не було. Все, що ми використовуємо для ударів по країні-агресору, це виключно наша ініціатива, наша розробка, і ми не маємо питати права використовувати це або не використовувати по території Росії. І що ще сказали в ГУР? Те, що оборонна війна, яку, власне, і веде Україна, вона абсолютно не означає, що військові дії відбуватимуться лише на нашій території. Ми обороняємося, так, але це не означає, що ми займаємо зараз позицію жертви, сидимо, піднявши лапки догори і чекаємо, поки Росія зі своїм руським міром припреться на наші території або вглиб наших територій, тому що вона вже тут знаходиться певний час. Так от, ми обороняємося, але обороняємося і на території Росії. Представник ГУР Андрій Юсов зазначив, що в Росії не залишилося безпечних місць. І, власне, я от сказала про те, що цей безпілотник може летіти на відстань до 2,5 тисяч кілометрів. Тому, Урал, привіт, як там справи в тебе?
І якщо не брати до уваги, звісно, каже, бункерного царя. Я так розумію, що якщо не брати до уваги його Валдайський край, де він періодично сидить глибоко в землі і намагається робити вигляд, що ніяких безпілотників на територію Росії не прилітає. А в цей самий час Білгород, що ти там? Могла би я спитати, але щоб ви нічого собі не подумали, Білгород визнаний, на хвилиночку, одним із лучших городов для жизни на Росії. Виявляється, якщо відкрити сайт «Откритий Білгород», цікаво, для кого він відкритий, то можна побачити, що Белгород признан одним из лучших крупных городов с условно-комфортным климатом. І ця сама столиця Белгородської області зайняла 4-ту сходинку в рейтингі Мінстроя РФ. Ну, тобто сам РФ вирішив порахувати і зрозуміти, яке ж місто найбільш комфортне для життя. Не Москва, знову ж таки, да? Не Краснодарський край, не Валдай і не Урал, а саме Белгород признан одним із лучших городов для условно-комфортної житті. 4-те місце, щоб ви розуміли, Ярославль, Хімки і Митіщі. Такий собі рейтинг. Чомусь не бачу ні Москви, ні Петербурга, ні, условно, не знаю, якогось... Звідки там постійно взлітають ті самі літаки? Саваслейки, наприклад. Ніякої Саваслейки в цьому рейтингу не бачу. А Белгород, кажуть, дуже і дуже комфортний. Ну що ж, поки комфортний Белгород розбирається з тим, хто його бомбить, я вам ще кілька слів від пана Юсова перескажу. Значить, за його словами, і вода, і небо, і дії на суші, і в глибокому тилу ворога – це оборонні дії з українського боку. І вони будуть продовжуватися. Більше того, Путін все більше затягує саму територію Росії у війну, не контролює ситуацію і не може захистити свою велику територію. Ну і щоб ви не сумнівалися, саме завдяки українським безпілотникам найновіший російський LNG-завод зупинив виробництво. А ні, через санкції. Тим не менше, можемо допомогти йому також і безпілотниками. Дивіться, першу з 3 ліній нового LNG-заводу компанія запустила лише в грудні минулого року, але змушена була її зупинити. Це означає, що найбільший російський виробник скрапленого природного газу зараз почне трошечки йти в мінуса. Тому що працювати зараз не на часі.